В Одесі тиша, лише місцями чутно вибухи та стрільбу. Цю ніч більшість одеситів провели в укриттях, адже минулої ночі пролунала повітряна тривога. Гучно було близько 15 хвилин, а потім міська рада повідомила про відміну. Втім, аби почути сигнал, необхідно прислуховуватися. У деяких районах її не чутно, тож постійно потрібно слідкувати за повідомленнями у телеграм-каналі Одеської мерії. Це найшвидший спосіб дізнатися про те, що потрібно бігти в укриття. Зранку одесити також отримала повідомлення про повітряну тривогу, проте вже через кілька хвилин мерія повідомила про її відбій. У ніч на понеділок, 28 лютого, голова Офісу президента повідомив, що з портів окупованого Криму на Одесу насувається 11 десантних кораблів. Проте військові сили України вже готові обороняти місто. Одесити також готові давати ворогу відсіч. До територіальної оборони вже набирають другу чергу захисників. До речі, одесити, як і у перший набір до ТРО, стояли у чергах, аби записатися. Місцеві збираються на площах та в укриттях і готують, як їх вже прозвали, бандерівські смузі. Волонтери безперебійно працюють, надаючи допомогу у вигляді теплого одягу, медикаментів та їжі. Далі пряма мова. Зараз ми організували около 9 машин на склад. Територіально адреса говорити не буду, де. Ми будемо забирати термобельо, носки, рюкзаки и все, что необходимо нашим военным. Сейчас очень сильно в частях недостает раций, недостает перчаток мужских и женских, открытых и закрытых. Также недостает, опять же, того же термобелья. Им очень нужна сухая еда, сухая пища, то есть это орехи, это мед, также батончики по типу Сникерс. Будем перевозить топливо, это дизель, также нужный для военных, просто необходимый. Также военным необходимы фонарики, которые налобные. Пишет, что желательно с красным светом. Если вы хотите помочь, нам всегда нужны руки, всегда нужна помощь. Также у нас есть открытые реквизиты, деньги, на которые мы покупаем все для территориальной обороны. Это еда, медикаменты, все необходимое. В Одеській області люди вирішили не дезорієнтувати ворога, а вказати йому конкретний шлях, куди потрібно збиратись. Містяни розміщують плакати з написами, подібними до напрямку до руського воєнного корабля. У свою чергу комунальники роблять все необхідне для посилення обороноздатності Одеси. Зокрема, наші майстри створюють протитанкові їжаки. Це залізні конструкції, які здатні затримати або унеможливити просування бронетехніки російських окупантів. Крім того, комунальні служби забезпечують блокпости, що розташовані на виїздах з Одеси та міських вулицях мішками з піском. Вони можуть захистити від куль та уламків снарядів. Одеса готується до оборони, день 5. Слідкуйте за новинами та залишайтеся в безпеці.